Понад 700 прокурорів пройшли перший етап переатестації. Такі попередні дані за вчорашній день. Не склали іспиту майже 150 правників. Сьогодні останній день тестування на знання кримінально-процесуального законодавства. Всього на переатестацію зареєструвалось більше тисячі прокурорів Генеральної прокуратури. Не подали заяви 218. Їх найближчим часом звільнять. Тих, хто вдало здав екзамен, пізніше перевірятимуть на загальний рівень знань, доброчесність і вміння виконувати ситуативні завдання.